поливайтесь, поливайтесь, бо історичний факт. Бери бутилку шампанського. Маня, бери бутилку шампанського. Так, щось там в А нам Сережа коло нас сидить. Я все відкрию зараз. Днем рождения! Днем рождения! Днем рождения! О, спасибо, що в мене є. На все добре. Будьте здорові. Хай здорові. Будьте здорові. Я рівкою починати буду. Їм приємно апетиту. Покидаєш, Сережа, покидаєш. У вас там садки вже були, а тут що? Але зато в них ще раз не гава перебувала. Земля не хороша. Де вище росте, Вода близько. Де я жив, метр до води, дай метр. Що метр? Так вона в середу рода викопує, руку вода йде. Вода ось тече, і черехи на самій водою. Вода ось тече, все одно вперед відро. Є вози, підшкурна вода є, маєш, на полі, на горі того. О, там де, остапи, не, остапи, що. Ну только не снимай одно, всех сними, гостей сними, возле дедушки. Миша, сними меня, я передам привет Славе. Школа там, двери закрывали. Ворошенко ось дьом. Черехні розбили, як мені не можуть. Синочок, ти не розбиваєш. А ось сіка, що ти сюди? Сама розбиваєш. Не зачіпайся. Давай зараз. Получили мене в осаді. Я тебе налила. Так, увага, увага, пан. Всі налили? Так, воду, ще може б'ють холодну воду. Я прийду до тебе, як на стару. Ще може стати, ну, добаю.
Всюди буря квітня черешина, мов до шлюбу вбралася дівчина. Вічера в садочку, тихому куточку, де дівчина же. Сподіваюся, що вийдеш колись до мене, замість тебе в саду рапто сніг, ранній сніг на зеленому листі. Замість тебе в саду рапто сніг, ранній сніг на зеленому листі. Замість тебе в саду раптор сніг, ранній сніг на зеленому листі. Я виходити буду завжди на морі, сподіватися буду сніг, сніг як сум на зеленому листі. Замість тебе в саду раптор сніг, сніг як сум на зеленому листі. Ля-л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 я. Ля-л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 я. Замість тебе в саду раптор сніг, сніг як сум на зеленому листі. Єфимусь, це моє вітання, розумієш? Конечно. Со словами. Да, да. Я думаю, лірикою. Да, правильно. Молодець. А ми йдемо, а ти йому. А коли хто мого потирав? Не всі, да, не почули, не да, співали. Так холодно, такі сніг йде. Іди сюди, батя, що називається в мене? Такі сніг йде. Yeah.
свиному тут. Боже, у нас просто умний народ, його не обманеш. Міша, що ти мені построїв? Це ще раз, 70 разів, ну, окей, на 70 разів я загадуюся шалання. І утром, і вечором. А если желание крутое, это же не... Вот это дуже круто! Это место секса! Молодежь приела! Проверяют? Молодец! Дуй, дуй, дуй! Дуй, папа, что делать? Теперь дуй придет! Видите, на что вы охлаждай! Все! Охладил! Охладил! Все! Понимаешь, надо ближе! Ближе, ты тише! Еще раз! Еще раз! Еще раз! Они сейчас какие-то, а вам брать не дадут. Так, привет из Харькова. Ой, комедия, ну, подумаю.
Что скажет моя родная? Здесь тут ножики, ось. Нина, передай ножик батькові. Да. Передаю. А, я тут ножик, да. Да, не обратно возвращаю. Одну. Я кличко до центра, лишь так, вот и ножик. 70 до Бринарик, Фима, что он дал? 60 копеек посидай. Бринарик, о. Да, 10 копеек. Подивились бы наши мужья 40-летние, этого 70-летнего, чтобы пример взял. А то сидят себе дома. Нічого не роблять. Ой, ну твій батько нічого не робить. Нічого не робить, а що він робить? Ні, вона мені... Звісно ж нічого. Вона мені в смислі зарабатувати гроші. Це не робота. Це обов'язаність. Правильно. Це обов'язаність. Привіт із Харкова. А мені чаю зробай, Наташа. От я тобі зробила. Мені. А тебе я даже не знаю, Сережка. Так, как я себе делаю. Никому я не нужен. Нема коробки мальчика, Нін, освободила трохи Василя від роботи. Ну, зато соком виноградним покриваємо, так? А де він? На заднім сиденье.